Колеги, ми приїхали до музею футболу, де сьогодні зібралося чимало видатних футболістів. Та всі вони зібралися з однією метою, щоб допомогти юному 14-річному футболісту Максиму Молодькову здійснити свою мрію, стати справжнім спортсменом. Адже хлопців діагностували, на жаль, страшний діагноз – це гострий лімфоблазний лейкоз, але йому це не заважає, щоб йти вперед. І давайте сьогодні дізнаємося, що в музеї футболу роблять всі видатні спортсмени, аби допомогти Максиму здійснити свої мрії. Давайте познайомимося. Максиме, привіт. Скажи, скільки ти вже років займаєшся футболом? 10. 10 років. А чому тобі подобається саме цей вид спорту? Якщо згадати твій перший раз, коли ти вийшов на поле, ти це пам'ятаєш? Ні. Не пам'ятаєш. А ти взагалі на поле ти ким граєш? Нападаючий. І взагалі, скільки в тебе вже перемог, ти сам собі, знаєш, так, нарахував? Много. Очень много. Да. Дуже багато. Ну і зараз поспілкуємося ми із батьком Олексієм. Скажіть, будь ласка, коли ви дізналися про цей діагноз взагалі, що ви потребуєте зараз? Ну, приходив після тренування, почав обід спати, уставши постійно. І от так от і замітили. Хай після тренування приходив уставши, почав, ну, хотіти спати таке. Заметили, я зараз потребую, так. Що повинні зробити, щоб дійсно, ну, це зараз припинити, щоб це розвивалося, ця хвороба? Лічити. Скільки коштів потрібно? Дуже багато. Дуже багато. Дуже багато. Не знаю, як це все вилічити. Зараз буде обслідування, опять аналізи здаємо. Зараз от тільки на 10 днів домой відпустили. І продовжуємо далі. Цілий рік нам треба боротися. Ну і дійсно, щоб підтримати Максима і його близьких, тут зібралося чимало футболістів, спортсменів. І зараз ми поспілкуємося з Григорієм Бібергалом, це екс-президент, так, чорноморця. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні будете тут робити, що будете вручати Максиму? Ну, знаєте, в нашій сім'ї горе. Коли болеє молодий мальчик, це біда. Когда президент Федерации футбола Измаила сказал, знаешь, у нас заболел мальчик, мы еще не были в больнице, он говорит, у него мечта получить футболку сборной Украины. Мы еще не разбирались, мы вообще видимся первый раз только по телефону. Мы были в Киеве на конференции, я обратился к президенту Федерации футбола Украины, к Андрею Шевченко, вот тебе подарок. Сборной команды. Чтоб ты был здоров. Спасибо. Давай. Вот. Вся сборная команда Украины подписала цей мяч для тебя. Спасибо большое. Вот тебе вся атрибутика. Тебя пригласили, когда ты будешь здоров, на любую из игр команды сборной Украины. Второе. А где сейчас мячи? Дай, пожалуйста, мячи. Вот мячи для Федерации футбола Измаила. Ну, ты вручишь от всех нас и от себя лично. Играйте, выздоравливайте. Знаете что? Так получилось, будет счет, что, ну, когда болеет ребенок, это большое дело. Вся футбольная общественность, не просто области, а страны, и мы в том числе, потому что он футболист. Будем способствовать тому, чтобы постараться решить эту проблему. Когда мы будем понимать, сколько нужно финансов, тогда мы будем за это бороться. Я благодарен всем телеканалам, а еще больше даже телеканалу «Футбол», который осветит это на все этот год, потому что это футбольное братство. Не бывает чужих детей, а это наш ребенок вдвойне, потому что он еще и футболист. Скажіть, будь ласка, як вас можна знайти в соціальних мережах, щоб всі одесити могли долучитися для того, щоб допомогти Максиму? Фейсбук. Фейсбук виставляємо. Фейсбук. Ну, ми зараз підключимо федеративний сайт, ще сайти Федерації футболу. Ми навіть на вашу телекомпанію дадим розрахунковий счет родителей, тому що, щоб будемо збирати средства на того, щоб його вилічити.
Ну, як ми бачимо, що дійсно Максима зараз підтримують не тільки вся обласна, взагалі федерація, всі видатні футболісти, а ще й долучають небайдужих одеситів, аби дійсно мрію Максима Молодського, 14-річного юного футболіста, можна було здійснити. Тому, друзі, підписуйтеся в Фейсбуці, в Інстаграмі, взагалі в соціальних мережах на його сторінку, слідкуйте, яку допомогу ви можете залишити. І дійсно допомагати всім разом нам набагато легше. Колеги, передаю слово вам.